Більше не в лідерах. Одеська область залишила список регіонів з найбільшою кількістю хворих на COVID-19. Так, минулої доби зафіксували 832 нових випадки захворювання. 41 людина померла від ускладнень, викликаних хворобою. Натомість одужали 602 жителі регіону. В лікарнях перебувають 637 пацієнтів із COVID-19, із них 527 у тяжкому стані. Головний санітарний лікар Одеської області впевнений, ситуація на Одещині почала покращуватися. Проте розслаблятися зарано, адже попереду новорічні та різдвяні свята. І на цьому фоні, звичайно, виникає питання, коли ж будуть зняти карантинні обмежувальні заходи. Це питання вирішується на державному рівні з урахуванням індикаторних показників. В нашому регіоні вони практично всі відповідають цільовим, окрім рівня захворюваності, який перевищено в 7 разів.